Вітіну тисячу знову роздаватимуть. Уже восени уряд планує поновити виплати за боргами у СРСР. Принаймні про це заявляє депутат Борис Колесник. Інформує столичні медійники. Мовляв, відповідне доручення дав президент. Попередню акцію з видавання по тисячі гривень провели торік. Тоді свої кревні встигли отримати понад 5 мільйонів українців. Загальна сума повернутого 4,5 мільярди гривень.